Автовишка підіймає працівників на другий поверх зруйнованої частини будинку. Згодом його мають накрити. Дерев'яні дошки передають нагору. Там готують місця, де будуть встановлювати крокву. На фундаменті вже кріплять дошки для майбутнього каркаса. Будемо повністю, коротше, закривати обі сторони, набирати стропільні, ставити. Зашивать стіни бокові, зверху будуть все облажуватися пленкою, щоб не затікала вода, виводиться все відсюди, щоб не розрушалося здання. От і все, покуда такий фронт роботи. Ну і закрити бока, щоб не лазили бомжі і мародери. Наразі опрацьовано технічний план поетапного виконання робіт, визначено перелік та обсяг необхідних матеріалів, а також спецтехніки, яка буде задіяна на об'єкті. Проте, можливо, будуть ще зміни, адже профіль укриття досить складний. Не можемо поки що говорити про кінцеві терміни, адже попереду складна і досить небезпечна робота. Це буде багаторівневе укриття, зумовлене контуром пошкоджень в результаті атаки. Перший день самі будівельники називають підготовчим. Безпосередньо до виконання робіт долучаться вже завтра. Артур Туркін, Юрій Поворознюк, Олександр Гоц, телеканал МТМ.